Место проведения для Москвы возле центральной прокуратуры. Вот это така що акції проведені в масі, увага в масі привернута, але зараз треба чіткий план. Ну, по-перше, нам треба юрист. В першу чергу, тому що це питання, яке потребує юридичного консультування, і для нас, не як для експертів, ми можемо ініціювати якісь інструменти впливу на владу, але щоб це все було логічно і правильно, щоб ми конкретно точково робили всі наші дії, були точкові і чіткі, нам треба юрист. Тому якщо серед нашої громади є людина, яка готова зараз відгукнутися на дану проблему, допомогти нам з цим, проконсультувати нас, ми будемо тільки раді цьому, будемо раді вашій допомозі. Далі, зараз поясняється ситуація з судом, тому що подзвонили в прокуратуру, сьогодні суд, подзвонили в прокуратуру, в прокуратурі сказали, дзвоніть в суд, зараз намагаємося дзвонитися в суд, щоб дізнатися на котру годину, тому що є люди, які готові піти в суд в даний момент, щоб тримати ситуацію далі на контролі і тиснути на владу в вирішенні цих питань. Далі, ми в четвер збираємося на цьому місці о 4-й годині для того, щоб разом, спільно вирішити ці механізми, ці інструменти впливу, які ми будемо далі робити. Те, що ми маємо, тому що нам ще сьогодні треба поїхати до матері, запитати, що вже зроблено від них особисто, що потрібно на сьогодні від нас, яка їм допомога. Можливо, зараз треба запустити інформацію по тому, щоб поступали кошти. Нам відомо, що вже близько 4000 зібрано вже коштів. Тому я вже думаю, сьогоднішній день це дуже велика сума. І вона буде рости і рости. Головне зараз допомогти Оксані. Тому що я з матір'ю сьогодні говорила, і мати прикладала трубку до Оксани, і вона говорить, вона може говорити, чому свідчення вони не беруть. Нам до сих пір, то для нас це велике питання, і ми намагаємося вирішити, яким чином зараз ми можемо тиснути, щоб свідчення все-таки були взяті. Євгенія, яка сума потрібна на лікування? На самолікування дівчини зараз я не можу сказати точно, зараз чому їдемо до нас. Щоб всі ці моменти, ті, що нам потрібно знати, а ми дізнаємося. І те, що сьогодні відбулося, так, це була якась спалах активності людей, які там знали, що така проблема є, і вони вийшли. Зараз треба це все...